Президент України Володимир Олександрович Зеленський. Люблю свою жену, Владимир Зеленский. Свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Тут десятки, тут сотні людей, журналістів з усього світу. І ще Володимир Зеленський не брав слово, говорить ведучий вечора. І всі очікують побачити результати екзит-полів саме у марафоні ЦСМ. Залишається 2 хвилини до результатів, до перших результатів екзит-полу. Ми їх почуємо, ми їх побачимо, друзі. Власне, кому з них українці вирішили довірити кермо держави на наступні 5 років? Дізнаємося вже буквально за хвилину. Ну, я просто зараз хочу нагадати тим своїм знайомим, хто від напружених цих виборів вже хапався за серце. Що ж це буде? Як жити далі? Далі обов'язково буде. Тому треба контролювати. Робимо селфі з вами, добре? Йому? Давайте. Україні. Крістимо! Перед ЦВК шампанське ніхто не відкорковує, але вибори теж уже надіються. Кілька хвилин і все завершиться. Або розпочнеться. Тож з Богом. 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Володимир Зеленський і 27,3% у Петра Олексійовича Порошенка. Ми вітаємо всю за команду. I'm feeling good. Thank you. Thank you everybody. Thank you everybody. Please don't cry. Thank you. Can you take? Oh, вибач, будь ласка. Зараз. I'm sorry. I have to speak to microphone. I can do like this if you want, but you know. It's not comfortable. Thank you very much. Ми зробили це разом. Зараз ми дякую кожному. Зараз не буде ніякого пафосу. Я просто хочу сказати дякую своїм батькам за підтримку. І за те, що вони це пережили. Моїй дружині. За силу і витримку. Якби вона раніше почула про мене все, що говорили, мабуть, вона не вийшла б за мене. Дякую батькам моїй дружини, моїм дітям, усій моїй родині. Дякую усій нашій команді. Усьому штабу, кожному, експертам, юристам, волонтерам, спостерігачам, кол-центру. Всім дякуємо. Окрема подяка пані Оксані і пані Любі, які прибирали за тими, кого я перечислив вище. Дякую кварталу 95. Правильно, що я побачив, може тепер називатися квартал 73. Дякую правоохоронцям за чесну службу. Дякую СБУ за те, що тримали мене в тонусі.
Дякую усім нашим військовим і волонтерам за те, що ви бережете Україну. Дякую усім журналістам. Дякую усім українцям, які мене підтримали. Дякую усім українцям, які зробили інший вибір. Дякую усім. Дякую усім українцям, де ви зараз не знаходились. Я обіцяю, що ніколи не підведу вас всіх. І наостанок. Поки я ще офіційно не президент, я можу сказати, як громадянин України. Усім країнам пострадянського Союзу, подивіться на нас. Усе можливо. Що я хочу сказати? Подивіться, будь ласка, ми знімали цей ролик. Ще. Подивіться, це правда. Це не монтаж, це не фейк. Подивіться, який сектор. 73. Дякую. Дякую вам всім. Спасибо. Дякую. Дякую.